Знаменитий шведський стадіон розібрали на сувеніри. Адміністрація футбольної арени «Росунда» в столичному передмісті Сольна дозволила вболівальникам узяти по шматочку майданчика перед знесенням. І близько 5 тисяч ентузіастів, озброєних викрутками, дрилями та лопатами, з'явилися на місці проведення змагань. Додому люди поверталися з пластиковими кріслами, частинами рядів, огорож і навіть смужками трав'яного покриття. Росунду відкрили в 1937-му, і вона стала головним місцем виступів для однієї з найпопулярніших команд королівства – АІКа. Останній матч на стадіоні відбувся 22 листопада. Тепер ігри проходитимуть на арені друзів, зведеній неподалік Росунди і відкритій у кінці жовтня. Новий об'єкт вмістить 50 тисяч глядачів.